Ще наприкінці 2013 року комісія Міністерства охорони здоров'я рекомендувала відсторонити Дмитра Манчуленка від виконання обов'язків головного лікаря у зв'язку з численними порушеннями. Втім, офіційно його звільнили з посади через закінчення терміну контракту. На мою думку, так, це були саме ці мотиви, що враховуючи спірні ситуації щодо притягнення до дисциплінарної відповідальності, закінчився контракт і надалі просто не поновлювався. Окрім того, було відкрите кримінальне провадження. Натомість Манчуленко стверджує, що впродовж 10 років комісія МОЗ жодного разу не підтвердила його невідповідності займаній посаді. А рокіровка відбулася за активної участі колишньої влади області. За цим стоїть Попів, за цим стоїть Шкробаний, за цим стоїть отець Михаїл, за цим всі стоять і це всі знають. Всі знають про те, хто дав фас, щоб з'їсти. Екс-головному лікарю вдалося оскаржити розпорядження про своє звільнення у суді, але збунтувався колектив, точніше його частина. Працівники 6 із 10 відділень підписались під вимогою не поновлювати Манчуленка. Це не звернення завідуючих відділення, це я розцінюю як звернення декотрих членів колективу, які хочуть прикрити свої, так би мовити, гріхи, які були під час мого керування в пологовому будинку. Бо кожен із них отримав догану. Але риба гниє з голови. Це довело й журналістське розслідування, яке ще у 2011 році зафіксувало незаконні грошові потоки. Особисто я, зважаючи на ті факти, які в мене були, про те, що аналізи, які мали би бути безкоштовні, вони були платними. Про те, що благодійний внесок не може мати якусь фіксовану суму, а вас в пологовому будинку він мав фіксовану суму 120 гривень. Я вважаю, що хоча б тут визнайте, що є проблеми, що були проблеми, але ви їх тоді не визнавали. За результатами заслуханого спецкомісія рекомендувала міському голові Олексію Каспруку не поновлювати на посаді Дмитра Манчуленка і звернутись до правоохоронних органів щодо перевірки фактів зловживань. Він, у свою чергу, пообіцяв оскаржувати звернення колишнього колективу. Суперечки суперечками, а основне досі залишається невирішеним. Уже довгий час на базі першого пологового будинку у Чернівцях ніяк не запрацює сучасний перинатальний центр. Любов Смолдрєва, Микола Остафі, Чернівецький промінь.